Окраса Лиманського району Тилігульський лиман сьогодні переживає друге народження. Реконструкція з'єднувального каналу вдихнула в нього нове життя. Піднявся рівень води, збільшилася кількість риби, гніздяться рідкісні види птахів. Один із тих, хто активно лобіював питання відродження водної перлини, депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе, сьогодні ділиться своїми враженнями про наповнення лиману. Вода сьогодні наповнила лиман. Ви бачите сьогодні, що там життя з'явилось, там прийшли птиці, розовий пелікан. Це взагалі удивительно. Зараз треба добитися того, щоб государство виділило обещаний останній транш, для того, щоб закінчив зараз морську частину. І треба закінчити далі вже прорити глибину там до 2 метрів. Якби декілька років тому не почалася реконструкція каналу, то через 10-20 років Тилігул перетворився б на солоне озеро чи болото. Тому завдяки таким радикальним мірам сьогодні лиман відроджується, ділиться Олег Деркач, директор регіонального ландшафтного парку Тилігульський Миколаївської області. Було два шляхи взагалі. Або лиман перетворюється в солоне болото, або ми його перетворюємо в морську затоку. А Тилігульський лиман до 18 століття був затокою Чорного моря. Тобто він не був відділений від Чорного моря пересипом. До речі, Тилігул багатий не лише різноманіттям риби та птахів, а й лікувальними грязями. Так, їхній запас на лимані перевищує позначку в 10 мільйонів тонн. Це означає, що тут можна розвивати не лише звичайний туризм, а й оздоровчий. Але для цього потрібно спочатку налагодити всю інфраструктуру, систему водопостачання та каналізації. Тоді і грандіозні плани можна будувати, переконує депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Правильно было бы, если бы мост был убрать, вот этот, который задний танковый, так называемый мост, и, или поднять его, чтобы туда проходили рыбаки, катера, и тогда открывается возможность рекреационных возможностей Тилигульского лимана, они колоссальны. Вот Коблево сейчас стремится и решает эту задачу, и я думаю, что такая же задача там быть у Сечавки. На мой взгляд, надо подписать меморандум с Коблево и сделать такие берегозащитные укрепления, увеличить берег. Значит, создать условия для того, чтобы нарастить берег. Если мы нарастим берег, мы сможем сделать большую набережную, начиная от Коблева и заканчивая в Сечавке. Сьогодні лиман приваблює все більше людей. Тут часто можна зустріти відпочивальників і не лише влітку. Є перспективи і для бізнесу, бо підприємницька діяльність біля Тилігулу прибуткова. І, можливо, через декілька років Одещину та Миколаївщину об'єднає спільна набережна, як між польським містом Свіноуйсьце та німецьким Херінгсдорфом.